Вітаю всіх. Отже, спочатку про новини загальнонаціонального рівня. Перше, уряд на своєму засіданні сьогодні продовжив карантин до 24 квітня, тобто фактично ми будемо в умовах карантину до Пасхи, навіть трошки далі. І другим своїм рішенням він ввів режим надзвичайної ситуації. Це не є режим надзвичайного стану, коли суттєво скорочуються права і свободи людей, коли держава має право безпосередньо управляти приватними компаніями. Цей режим, він легший, так би мовити, він передбачає просто тісну координацію між органами державної влади і місцевого урядування. І це абсолютно виправдано в сьогоднішній день. Друге, це постанова Кабінету міністрів про фінансову підтримку медичних закладів по всій Україні. І з розподілом коштів Івано-Франківської області перепаде 105 мільйонів гривень. Це вроді багато, але якщо поділити на всі райони, на всі заклади, то це вже не така велика сума, але така дієва, яка в цей час вкрай потрібна. Розподілом коштів буде займатися обласна рада за поданням Департаменту здоров'я обласної державної адміністрації. Ми, звичайно, сподіваємося, що в рамках цього розподілу Долинська багатопрофільна лікарня, як опорний заклад в цій ситуації, отримає достойну кошту і достойну підтримку з державного бюджету. Сьогодні ще 450 тисяч коштів Долинської ТГ поступило на рахунки районного бюджету. Вчора поступили 1 100 000, вони вже надійшли безпосередньо в заклади. І сьогодні ми вже бачили і чули на засіданні виконкому про те, яким чином ці кошти пропонуються до розподілу, до закупівель. Завтра 450 тисяч надійде до багатопрофільної лікарні по програмі підтримки охорони здоров'я Долинської ТГ, в рамках яких наша лікарня зможе закупити необхідне обладнання. Далі, сьогодні увечері нарешті прийдуть до очікувані тести. Їх не так багато, на Долину попало всього 100 штук. Але на перших там кілька днів чи на тиждень цього є достатньо для того, щоб в першу чергу перевірити тих людей з тими діагнозами, які сьогодні лежать в лікарні вже кілька днів або тижнів. В рамках цієї допомоги поступили ще маски, ну і інший інвентар, і захисні матеріали, які потрібні зараз в першу чергу. Сьогодні ще одна приватна особа зголосилася до мене, особисто подзвонили і сказала, що вона готова надати там кілька десятків тестів в приватному порядку для нашої лікарні, що є дуже важливим на сьогоднішній день. Я цій людині дякую і подякую особисто, звичайно, від усієї громади. В лікарні безмін, на щастя, стан двох хворих залишається стабільним. Нових тяжких поступлень, слава Богу, не поступало. Кілька слів про дезінфекцію, яку ми почали вчора. Вчора до нас зголосилися голови СББ двох будинків, 117Г і на Довбуша 6. І ми спільно зробили дезінфекцію в їхніх під'їздах, за що люди були дуже вдячні. І я вдячний, і закликаю всіх голів СББ, у нас їх 30 в місті. Будь ласка, зголошуйтесь і давайте разом спільно це робити, бо це є безпека ваша в першу чергу. Сьогодні силами МНСників дякую начальнику виконуючого обов'язки Роману Мельнику. 8 чоловік було виділено пожежників. І сьогодні разом із автомобілем, з двома помпами, які нам спрезентував в оренду пан Тарас Богачов. Сьогодні було пройдено кілька будинок, мікрорайон, Ватри і Чорноволо-10. І так, крок за кроком, ми практично плануємо продезінфікувати все місто. Завтра в рамках розподілу і квоти ми отримаємо безкоштовно гіпохлорид із Калуша. Один куб, поки що нам цього вистачить. У нас залишається трошки проблеми з людьми, тому просимо зголошувати. Вчора, наприклад, зголосилися два волонтери, молоді хлопці, які вже проходять підготовку до цієї роботи. Крім того, я вдячний керівнику біржі нашої Володимиру Адамовичу Бабію. 13 чоловік, які у нас будуть оформлені з понеділка в якості громадських робітників, у нас теж приступлять до робіт по дезінфекції нашого житлового фонду. По волонтерах кілька слів, адже в нас по програмі волонтерській і допомоги одиноким людям зголосилося вже 16 людей. Ми їм дуже вдячні, у нас тільки проблема. У нас поки що немає людей, які би зголосилися про допомогу. Такі одна людина, один пенсіонер, якому ми вчора оперативно надали допомогу. Тому, будь ласка, ще раз звертаюся до служб, до депутатів, до голів СББ, до всіх, хто може нам надати інформацію про тих людей, які потребують допомоги. Хочу сказати, що сьогодні
на рахунки благодійного фонду громади «Долина» надійшла допомога від нашого славного голландського хору, котрі перерахували 1600 євро, це приблизно по сьогоднішніх цінах по курсу 45 тисяч гривень, власне, для допомоги одиноким людям. В рамках цього проєкту будуть спільно з торговою мережею «Наш край» розроблені продуктові набори, і всі ці продуктові набори будуть передані тим людям, які потребують їх в сьогоднішній складний час. І на завершення, сьогодні відбулося засідання виконкому Долинської міської ради о 14 годині. Сьогодні це засідання транслювалося в прямому ефірі, було багато бажаючих переглянути. Хто не встиг, будь ласка, перегляньте ще раз тут в цьому відео за посиланням, за лінком ви зможете подивитися повне засідання виконкому, де в рамках близько години часу доповідали наші головні лікарі, керівники установ, санітарних установ про те, про ситуацію в місті в питаннях протидії поширення коронавірусу. Дякую вам, будьте здорові і до завтра.